чудовий день. Від імені нашого творчого об'єднання «Ласкала» вітаємо нашого шановного Євгена Михайловича Шпака із козацькою датою 70-ліття. Нехай ваша творчість, ваше життя буде сповнене такими барвами, як сповнене ваше призахідне небо на ваших картинах. Нехай воно буде завжди натхненне, сповнене радістю, спокою. І нехай Господь благословить міцним здоров'ям, щастям, нехай збуваються мрії. Всього вам самого кращого. І ми хочемо поздоровити, шановний Євгене Михайловичу. Сьогодні вам славних 70, зусилля на кувалах. Щиро вітаємо вас, бажаємо міцного здоров'я, любові від дітей, онуків. І нехай буде достаток домів, а кожен день приносить радість. І при святу Мирцю живе у нашому селищі Розбручі милий митець по імені Євгеній. На його політі сон, телевізії, кручі, жив усі на шпак, ну майже геній. Крім того, директор музею – це мужчина і керівник творчого об'єднання «Ласкала». Лічко прийшовує з ним його дружина, яка його на творчі шедеври надихала. Немало ним пройдено тих доріг, які Михайлович долав завзято. Та сьогодні на його рідний поріг завітала світла ювілейна дата. Вже 70 славних прожито на мудрій, плодородній ниві життя та на родючому полі ще бояє жито, бо хто творить, того світле майбуття. І з днем народження вас щиро вітаю, щоденної радості, миру і далі бажаю. Нехай вас Господь Бог оберігає та в творчості в житті завжди допомагає. Живіть довго, з хлібом щедрим на столі, словом гарним, лагідним душі, міцного здоров'я вам! Щасливої долі, щоб ювілеї ви святкували доволі. Ваші літаки будуть на підйомі. Ми багато літ за вами вже є знайомі. Хоч наші дні із листя золотого та душі з українського корення одного. Нехай у вашому домі щастя буде, і сили прибувають, як потоки рік. Нехай здійсняться задуми, цінують люди, і довгим як століття буде вік. Дякую. Шанувати людину в щасливу днину прийшли друзі, прийшла родина. Людина ця красу дарує, красою світ дивний чарує. Їй Богом цінності закладено, дорогу у вічність, якими покладено. Цінності ці у родині наметено, з теплом сердечним усе переплетено. Майстерно й душевно на полотні відтворено, а звуку щастя народом повторено. Краса природи душі торкається, на полотні шедевр з'являється, хвилює уяву, повертає в минуле, і всім здається, що там вони були. Ювіляр, художник, людина надійна, душа, якої завжди неспокійна, в авангарді подій активність проявляється, і доля радісно йому посміхається. Визнання окрилює, в повазі купається, щасливих ранків день починається. Молодість з обіймів не відпускає, натхнення і позитив у творчості черпає. Пане Євгене, ми вдячні Богу, що маємо з вами спільну дорогу. Бажаємо вам святковою днину міцного здоров'я, щасливу родину, джерело енергії нехай не міліє, завжди ще була окрилена мрія. Невичерпаною буде творчості криниця,
Новий жерел у сні вам присниться. Богу нехай усе оберігається, корзина життя щастям наповняється. Не секрет. Наша колега Оксана Михайлівна, вона передавала вам щирі вітання і вірш написала для вас, а я вже його зачитую. Аж осінь прийшла у мій сад, забагрянула пишний наряд, затуманила весь голубу і ронила у серці журбу. Вона, пахуча тепла вона,
і розквітнуть у місті під каштани. Ти пройдеш осяєний сонцем весни, по стежкам, що ходив тут роками. Тут зустрінуть тебе співучі птахи, щебетанням веселим своїм тебе привітають. Як відчуєш квітучу весну, вона твою душу і серце зігріє, намалюєш картину свою головну, про яку все життя ти так мріяв. У твій чудовий цей золотий ювілей за добро, за здоров'я твоє і родини твоєї вип'єм, друзі, до дна п'ятого вина, щоб у тебе було ще багато таких ювілей. Дякую. Свято ювілей! Я пропоную, щоб ви допомогли мені той вірш прочитати. І останнє рядочка, ми спільно з вами, оскільки ми поети, я думаю, що ми його самі додумаємо, придумаємо і зрозуміємо, яке то має бути слово. У весняний світлий день тут святкують ювілей. Є потреба в нас нуждена, треба привітати Євгена. Ще з дитинства, юних літ, любив малювати цвіт. Пише не один літопис, що малює він живопис. А в Скалецькому цім краї всі Євгена добре знають. Чоловік він добрий, чесний, а звання має почесний. Знають його журналісти, депутати, активісти. Генератор він ідей, бо відкрив в Скалі музей. При музеї ще у нього є об'єднання від Бога, бо талантів там немало. Зветься же воно Ласкава. Тож прийміть від нас вітання, найщиріші побажання. Та вершин у всьому світі на многі благі літа. Вітаю вас, Іване Михайловичу. І ще такий невеличкий подарунок, сюрприз, маленький, але він дуже, я думаю, буде такий цікавий для вас. Це такий бриночок для ключів. Він виготовлений спеціально на замовлення для вас. Тут, з мого боку, є фото нашого Євгена Михайловича. А з іншого боку є такий напис «Євген Шпак, художник, що думає малюнком» і дата народження. Хай буде такою невеличкою згадкою про те, що ми вас любимо, цінуємо і дякуємо вам за той ваш такий безкорисливий ентузіазм, за те, що ви дійсно віддаєте всю свою любов, енергію для нас, для нашого краю. Вітаю вас! Прийшла на ваш поріг. Ми Господа благаємо, щоб вас зберіг. Для друзів, дружини, для дітей, для родини, для нашої ласкави, щоб душа співала, щоб для вашого уміння завжди було натхнення, веселка, кольорів, щоб позичала, щоб у картинах музика звучала, муза з весною в парі у творчому вальсі кружляли, вам натхнення дарували, а ангели Дякую. Дорогий, шановний Євген Михайлович, сьогодні я хочу від старшого покоління скаличан привітати вас з такою великою, знаменитою датою. Це стільки років ви працювали на благо історії нашої рідної Скали. Добре нам відомий такий вислів. Краще один раз побачити, ніж кілька раз почути. Оцей вислів підходить просто
просто змістом до творчості нашого Євгена. Такого міцного напору, щоб витримати все і щоб таки дочекатися відкриття музею Євгена Шпатра в нашій стаї. Дякую. Приємно було слухати, приємно. Я вас поздравляю з вашим таким прекрасним відомим. Мені дуже рада, що воно у вас є, що ви добре на здраві. Красиво ви видите. Вот, желаю всей души самое главное крепкого здоровья. Будьте здоровы, будет все. Все, аталант у вас есть. Вин у вас самого-самого народный и будет с вами, а мы будем любоваться этими картинами. Хотим поздравить с юбилеем и счастья в жизни пожелать. Ведь 70 – это не старость, а мудрость, опыт и печать. Лучи пусть небо заряют, слышны пусть реют соловья, и пусть заботы окружают родные, близкие, друзья. Мужчине на 70 лет я посвящаю тост. Тому, кто лучше всех на свете, кто встал сегодня во весь рост. Своих 7 десятилетий, 7 дней в неделе, 7 чудес, 7 нот и 7 цветов в основе, 7 верст мы знаем до небес. Мужчина тоже 7 букв в слове. Умножим это в 10 раз, и разве это не причина поднять бокалы нам сейчас? Мой тост за этого мужчина. Добрий славний наш Євген, сьогодні юбілей святкує наш поетичний контингент, з любов'ю, радістю його віншує. Багато вже чого звучало, Євген Михайлович щасливо все сприймає. Повітря набирає повні груди, і свічки на торті задуває. Вітаємо вас з вашим святом, з днем народження, з великим святом, і нині ще й пасхальний день такий гарний. От, бажаю вам і сам здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю вам любові, кохання, радості, всіх благ життя, Божої благодаті, веселих таких прекрасних років, многих років. Хай Господь дає вам многі благі літа. Хай Мати Божа вас оберігає. І нехай це тепло, яке ви маєте в своїй душі, нас заліває довго-довго, щоб ми були щасливі поряд з вами. Бо ми відчуваємо, що ми завжди, як кажуть, надихаємося і вашою творчістю, і вашою душею щирою, щедрою, такою, яка в мене себе дарувати. Так що даруйте нам себе ще до століт і довше. Дякую. Так, дуже любимо. Дякую. На ковниці живете, має вас розклеїтися шкіл і зігнутися. Я вас благословляю по-материнськи, бо я старша від вас багато. Дякую. Але як би не був, всім не розставайтеся ніколи, сказати, що це шкіла. Це зроблено в Києві. Який альбом? Тут каталог моїх картин. Вас
Тут є 70 картин моїх. Так що я вже заодно роблю презентацію цього. Вам видно всім? А тут муза сама дорожча для мене і найкращий портрет. Церква наша вже знаходиться, ця картина в Русарці. Вона була подарована Ілії. Це моя дочка Беляна на 30 років. От картина Ірини Ілії, любима. І тут підписано, що від внуків. А тут? А тут ще хочу похвалитися, як мене в газеті. Вітаю, бачите, скільки тут для мене написано? От. І 4 поздоровлення. Я цього не знав. Та я сьогодні не знав, що ви для мене такий захід робите. Ну, а інтернет був переповнений. Вчора мене брат рідний так підколов, каже до мене, ти знаєш, що Лесю Україну так не праздновує. Це і так мене підколов. Я, коли сюди приходив, я ніколи не думав, що ви такий захід зробите для мене. Чесне слово, я не знав. Я дуже вдячний вам, що ви для мене таке зробили свято. Дякую, дякую, дякую. А зараз запрошую до слів.